Добрий вечір. Сьогодні ми знову у нас включення нашої виїзної розмови прес-центру медіагрупи «Накипіло». І сьогодні ми будемо говорити про таку нагальну проблему, як гендерно зумовлене насилля. 3 мільйони наших громадян виїхали за кордон, і більшість з них – це жінки. І ми розуміємо, що ці люди їдуть не в найкращому емоційному стані, а отже можуть стати здобиччю злочинців. Ми б хотіли обговорити цю ситуацію з Маріаною Євсюковою, засновницею Української жіночої ініціативи в Об'єднаних Арабських Еміратах, головою Ради «Ла Страда Україна». Добрий вечір, Маріано. Добрий вечір, Олена. Перше питання взагалі про статистику таких злочинів, яка вона була до російського повномасштабного вторгнення і чи змінилася вона за останній, ну, вже місяць? Ну, ви знаєте, взагалі статистика стосовно гендерно зумовленого насильства, вона достатньо поверхнева, бо це все латентні явища, бо коли ми говоримо про гендерно зумовлене насильство, ми маємо на увазі торгівлю людьми з метою експлуатації сексуальної, трудової, ми говоримо про сексуальні злочини, як то зґвалтування або сексуальні домагання, тому ну, наразі ще досить рано порівнювати статистику, яка була до війни, і те, що відбувається під час війни, ще враховуючи те, що ну, на сьогоднішній момент ускладнена робота державних органів і ускладнена фіксування таких випадків. Можу тільки сказати, що вже зафіксовані перші випадки гендерного зумовленого насильства як в Україні. Я думаю, що ви знаєте, що на днях було зареєстровано перший злочин щодо зґвалтування української жінки російськими військовослужбовцями. І наразі наші колеги з Польщі та Німеччини передали інформацію, що в Німеччині викрито бордель, до якого українок заманили обманом і змушували надавати сексуальні послуги. І в Польщі вже відкрито справу за замах на торгівлю людьми. Тобто там вже ще не дійшло до експлуатації, але замах було скоєно. І цих людей наразі притягають до кримінальної відповідальності. Якщо говорити про статистику, ну, щорічно в Україні фіксувалося приблизно 300 злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми. Що буде відбуватися зараз, ми не знаємо. І тут якраз питання стосовно того, що наші колеги з-за кордону будуть говорити, як вони будуть відстежувати цю ситуацію. Але, знову ж повторюсь, навіть зараз, на початку гуманітарної кризи в Європі через російський напад в Україні, вже зафіксовано перші злочини. Це тільки перші. І наші колеги, які знаходяться на кордоні, які дуже активно працюють з біженцями з України, з тимчасово переміщеними особами, говорять про те, що вони бачать навіть на кордоні дуже дозрілі групи людей, які пропонують свої послуги. Тому проблема є, проблема наявна, і ну, наразі на неї звертаються більше уваги, тому сподіваємося, що такі випадки будуть попереджені. Якщо говорити про такі ситуації, да, тобто там підозрілі люди, взагалі яка, ну, так би мовити, стандартна ситуація потрапляння в рабство жінки? Тобто які є загалом ознаки потенційної небезпеки, на що варто звертати увагу? Ну, дивіться, навіть до війни, коли на гарячу лінію «Ла Страда» або на гарячу лінію міжнародної організації з міграції з протидії торгівлі людьми звертаються охочі виїхати за кордон, перша порада, про яку ми завжди кажемо, що ви не маєте нікому довіряти свій паспорт. Паспорт – то є ваш власний документ, то є ваша власність. Єдина організація або єдина особа, яку ви даєте в руки ваш паспорт, то прикордонна служба, то офіцери на кордоні, які мають перевірити наявність ваших і справжність ваших документів, які вас пропускають через кордон. Тобто перша порада для осіб, які перетинають український кордон, та й
ті, які знаходяться ще в Україні, але мають наміри перетинати український кордон, нікому не довіряти свій паспорт. А друга порада – завжди мати копію паспорту при собі. Я розумію, що наразі там не дуже легко піти зробити ксерокопію, але хоча б мати ці копії в себе на електронній пошті, в телефоні. Тобто завжди мати скріншоти, фотокартки своїх документів, документів своїх дітей. Дуже обов'язково. Ну, це, власне, може Дія якраз в цьому плані зарадити, тобто, щоб хоча б у смартфоні це була інформація, хто ти, що ти, наскільки я розумію, це теж так може допомогти. Інша важлива порада, бо зараз, ви знаєте, на кордоні дуже багато охочих людей, волонтерів, які хочуть допомогти, які пропонують довезти кудись, які пропонують в себе влаштувати наших людей. Але такий red flag або червоний прапор на те, що там може бути не все гаразд, це коли люди за це щось очікують. Тобто, якщо вони пропонують таку свою допомогу в обмін на щось, то це вже є дзвіночок до того, що ця ситуація не є нормальною, не є стандартною, бо наразі в Європейському Союзі застосована спеціальна директива стосовно людей, які потребують там тимчасової допомоги і переміщення. Наразі є багато державних програм в тих країнах, куди наші українці в переважності українці, які виїжджають. Тому на це треба звертати уваги. Вже на гарячу лінію Ластради поступало декілька дзвінків від жінок, яким пропонували проживання, наприклад, у Франції, в обмін на те, що вони будуть прибирати хату, а в Польщі в обмін на те, що вони будуть доглядати за літніми людьми. Ну, розумієте, тобто це наразі не є нормальним, бо є спеціальні програми для розміщення наших біженців. Я також розумію, ми дуже чуємо багато і від рідних наших, які знаходяться зараз в Німеччині або в Польщі, про умови перебування в таборах для біженців. Ми розуміємо, що це не ті умови, звичайно, то багато людей в одному приміщенні, але треба дуже обережно ставитися до пропозицій. Знову ж таки, повторюся, що ми дуже вдячні і полякам, і німцям, і іншим національностям, які допомагають, які надають дійсно безкоштовну допомогу. Але, на жаль, серед них трапляються люди, які використовують цю ситуацію задля себе, або власної наживи, або з кримінальними такими намірами. Тобто я би радила звертати увагу на те і питати людей про те, чи це допомога безкоштовна, чи щось очікується. Якщо то пропонують транспортні послуги, скажімо так, і ви не знаєте цих людей, по-перше, перша порада – подорожувати не самим. Тобто, щоб це була група там 3-4 особи. Коли вас більше, то тут складніше порушувати ваші права. По-друге, якщо ви сідаєте в машину і ви не знаєте цих людей, обов'язково робіть фото номерних знаків і відправляєте це разом з інформацією про водіїв і куди ви їдете зі своїм родичем. Це також дуже важливо. Інша порада, якщо ви користуєтеся пропозиціями людей, яких ви не знаєте, намагайтеся створити якісь кодові слова зі своїми рідними, з якими ви на зв'язку, для того, щоб в разі потреби ви могли їм сповістити не напряму, що ви в небезпеці. Тобто придумайте якісь кодове слово або кодове речення, яке буде означати, що ви в небезпеці і вам потрібна допомога. Добре, якщо навіть домовилися про те, що про ці кодові слова, але все ж таки трапилася біда, і рідні чи там друзі, вони потребують допомоги. Як в цій ситуації діяти рідним? Так, тобто, це звертатися в поліцію, звертатися в міграційну службу, що робити? Тобто, тут як витягувати з цієї халепи?
Ну, в першу чергу, звичайно, це повноваження поліції. Тобто, якщо у вас є дані, але є, можливо, буде проблема, да, передачі цієї інформації з України, тому в всіх європейських країнах діють неурядові організації, які захищають права жінок, дітей, мігрантів, які займаються попередженням торгівлі людьми, надання безпосередньо відповідних послуг постраждалим. Тому ми би радили звертатися безпосередньо до цих організацій для швидкої реакції, передачі інформації до поліції. В Україні наразі відновила роботу національна гаряча лінія Центру Ластрада України. Вона певний час на початку війни працювала в режимі надання консультацій через соціальні мережі, месенджери. Наразі є можливість телефонувати, отримувати інформацію за телефоном. Це з мобільного 116-123. Ми потім додамо всю цю інформацію в описі обов'язково. Бо в них є бази даних тих організацій за кордоном. Вони весь час на зв'язку, вони співпрацюють. Ми якраз 2 дні тому проводили таку віртуальну міжнародну зустріч з питань попередження гендерного зумовного насильства. І дійсно ці організації дуже потужно працюють наразі на випередження експлуатації жінок та дітей, а також на допомогу. Тому цю інформацію можна отримати, можна звернутися і достатньо швидко відреагувати на небезпеку. Ми завжди радимо людям, які виїжджають за кордон і потрапляють у складні ситуації і є небезпека їх здоров'ю і життю, завжди просити про допомогу. Да? Тобто кричати, звертатися. Ми розуміємо, що більшість людей, які виїжджають з України, вони не знають англійської мови або інших мов тих країн, до яких вони виїжджають. Але це не має бути перепоною для того, щоб просити про допомогу. Тобто треба звертатися по допомогу, треба просити про допомогу, треба не боятися. Ну, до війни дуже часто люди, які потрапляли у цю експлуатацію, вони боялися звертатися до поліції, бо їм завжди говорили про те, що їх депортують, що вони, ну, їх повернуть додому. Зараз не треба про це боятися. Ніхто нікого депортувати до країни не буде. І якщо відбувається хоча б натяк на порушення ваших прав, про це треба заявляти і звертатися про допомогу. Ну, тобто, якщо порушуються такі права, то жінка має передусім зателефонувати в поліцію, зателефонувати на вашу гарячу лінію. Тобто, який тут алгоритм дій? Ну, алгоритм дій, якщо ви наразі ще не виїхали з України, да, у вас є можливість зателефонувати на гарячу лінію і дізнатися контакти організацій в тих країнах, через які ви будете їхати або до якої ви виїжджаєте. Я би радила взяти телефони всіх можливих організацій, які будуть у вас на шляху. Тобто, якщо ви прямуєте до Німеччини і ви будете проїжджати повз територію Польщі, Чехії, Словаччини, взяти контакти тих організацій у всіх цих місцях, бо небезпека може очікувати в різних місцях. Якщо ви вже знаходитеся на території іноземної держави, ви так само можете, в принципі, через месенджер звернутися до центру Ластради і отримати ці дані. Або ви можете звернутися до організації, міжнародної організації з міграції, яка має свої офіси також майже у всіх країнах. Або ви, якщо це більше консультаційна, да, допомога. Якщо ви вже в небезпеці, звертатися до поліції, просити про допомогу, по допомогу в поліції або в організації, яких опікуються правами біженців і тимчасово переміщених осіб. Я просто думаю, якщо трапилася така ситуація, що жінка в якомусь невеличкому населеному пункті і особливо якщо вона з дітьми і немає там, я не знаю, телефону і так далі, якихось засобів зв'язку, то фактично їй треба просто вибиратися фізично. Який тут, от просто давайте найтакий трешовіший варіант візьмемо і його теж так проговоримо, розкладемо, що в цій ситуації робити. В цій ситуації в будь-якому місці є або медична якась установа, да, тобто
якщо є медична установа, йти туди і прямувати туди і просити там допомогу. Або є йти в людне місце, де багато людей, де можна також просити про допомогу. Звичайно, ну я би, може, не радила йти в бар, бо ти ніколи не знаєш, хто там буде, да, і це може бути більше небезпека. Але якщо це магазин і там є люди, то це то місце, в яке потрібно бігти і де просити по допомогу. Ну, поліцейський участок, відділок, да, може бути, може не бути на шляху. Якщо він є, звичайно, йти туди. Якщо того нема в радіусі зору, але є ось там магазин, аптека, медична якась установа, травмпункт або лікарня, це саме ті місця, в які би ми радили бігти і просити по допомогу. Тобто навіть якщо немає документів, якщо просто там без нічого, в будь-якому разі звертайтеся по допомогу, так. Бо це... Це наразі не є проблема. Це наразі, ну, і Польща, і інші країни, вони в регуляціях прописали про те, що ви можете перетинати то навіть по паспорту громадянина України. Да? Тобто відсутність документів не є перепоною для того, щоб просити про допомогу ніколи. Тобто під час війни або не під час війни. Але ті люди, які бояться, що їх депортують, вони мають пам'ятати про те, що на сьогоднішній момент задіяні екстрені механізми допомоги, і наразі не треба боятися поліції через те, що у вас там нема документів, або, ну, бо це воєнний стан, да, і це гуманітарна катастрофа, і наразі працюють інші механізми захисту наших громадян і громадян за кордоном. І ще я хотіла такий момент проговорити, який трапляється і в Україні, траплявся до вторгнення. Це про те, що жінка сама винна, бо якось там привабливо виглядає, сама провокує це. Я б хотіла це теж з вами проговорити. Які тут, власне, не те, щоб поради, а тут які тут, щоб ми розвінчали ці стереотипи. Бо почуття провини, воно може зашкодити якраз звернутися по допомогу. Ну, дійсно, стереотипи існують, і ми ще, мабуть, будемо багато років з ними боротися. Але я би хотіла звернути увагу на те, що ну, не є, немає вини особи в тому, що її або його експлуатують. Бо людина, яка знаходиться в нормальному стані, не в уразливому стані, навряд чи, ну, і яка є там свідома, да, немає ніяких психологічних відхилень, не дасть свідомо дозвіл на експлуатацію своєї праці або експлуатацію свого тіла. Це якраз і є такий дуже важливий елемент в ситуації торгівлі людьми, який пов'язаний з тим, що експлуатація відбувається з використанням уразливого становища людини або з використанням обману. Тобто навіть якщо людині, скажімо так, кажуть, ось можна там працювати в секс-бізнесі, да, і надавати свої послуги, заробляти гроші, то в 99% випадків людина погоджується на те, що вона знаходиться в уразливому становищі. Ну, до війни то могло бути там систематичне домашнє насильство, і людина намагалася втекти від цього насильства і шукала будь-які варіанти. Це, ну, травми, які були в дитинстві, або це складна, скрутна економічна ситуація. Ну, там безліч, в принципі, ситуацій. То на сьогоднішній момент людина, яка тікає від війни, то це є вже уразливий стан, розумієте? Тобто це уразливе становище. І ділки, які цим користуються, вони є винними, а не особа, яка погоджується на пропозиції для свого виживання і там економічного підтримання своєї сім'ї, своїх дітей. Знаєте, я дуже знаю багато жінок з України, і в тому числі моїх подруг, які втікають від війни, рятуючи життя своїх дітей. В мене є подруги, які везли своїх дітей і батьків літніх до Західної України і повернулися назад в Київ
для того, щоб допомогти, і стали волонтерками. В різних людей різні обставини, да? І ми маємо пам'ятати про те, що наразі всі українки і українці, і діти перебувають в дуже уразливому становищі. Тому тут нема вини, і, як каже моя психологиня, людина має почувати себе винною тільки тоді, коли вона свідомо порушує закон і їсть права. В ситуації торгівлі людьми порушуються права саме тієї людини, яку експлуатують. В ситуації зґвалтування порушують права людини, яку гвалтують. Тому тут треба про це пам'ятати і пам'ятати про те, що торгівля людьми, гвалтування, сексуальні домагання, то все є кримінально караними злочинами, як в Україні, так і в країнах Європейського Союзу. Є безліч конвенцій, які встановлюють захист від цих злочинів. І Україна є підписантом цих документів, як і всі члени Європейського Союзу, більшості, куди наші українки втікають від війни. Тому тут дуже чітко все. Тут нема вини особи, яку використовують, да, задля там сексуальних послуг, або використовують її працю, або до якої застосовують інші форми сексуального насильства. Тут є вина тільки особи і або осіб. Це зазвичай це не одна особа, їх багато в цьому ланцюзі злочину. То вина тих осіб, які організовують цю експлуатацію, які користуються результатами цієї експлуатації. Дякую. І скажіть, будь ласка, які послуги ще пропонує ваша організація? Тобто, за чим ще можна звернутися? Тобто, я почула про консультації, що ще? Це консультації інформаційного характеру, це консультації психологічного характеру. Давайте не забувати, що це дуже травмуючі обставини, через які наразі проходять наші співгромадянки і громадяни. Тому в центрі працюють психологи, які надають психологічні поради, психологічні консультації. Це, звичайно, юридичні консультації. Ну, наразі це той перелік послуг, які можна організувати і надати в ситуації воєнного стану. Ну, раніше до війни це був і супровід кейсів, це було юридичне представництво у судах, і це були інші різні послуги, як то інформаційні. Ну, інформаційні послуги також вони продовжуються, і Ластрада намагається якраз проводити інформаційну роботу з населенням щодо попередження торгівлі людьми, щодо попередження сексуального насильства через свої соціальні мережі. Але, ну, ви маєте розуміти, що всі співробітниці, співробітники, вони також, ну, в більшості знаходяться в Україні, вони мали виїхати з Києва, де був розташований офіс. Але, наприклад, в Ластраді є, звичайно, дуже багато партнерів по Україні. Я би хотіла звернути вашу увагу на організацію «Жіночі перспективи». Це організація, яка знаходиться у Львові, яка також має понад 20 років досвіду діяльності у сфері протидії торгівлі людьми, домашньому насильству. Вони наразі організували транзит-центр для жінок і дітей, які намагаються виїхати з України. Тому, якщо ви їдете з інших регіонів і ви їдете до Львову, звертайтеся до Центру жіночої перспективи. Вони можуть надати такий короткостроковий захист, да, тобто прихисток, де ви можете ночувати, помитися, проконсультуватися зі спеціалістками цього центру, куди їхати далі, отримати корисну інформацію. Дуже багато організацій з-за кордону вже розробили українською мовою такі роздаткові брошури з інформацією, з корисними телефонами, з порадами. Тобто це все, воно, в принципі, наразі дуже активно розповсюджується. Можливо, це не було наявно у перші дні війни, але ми всі були, да, в шоці, і в тому числі наші партнери за кордоном. Наразі це більше, скажімо так, розповсюджується, на це більше звертається увага. Ну, і ті організації, які працюють за кордоном, вони, звичайно, мають більший перелік послуг, бо вони не знаходяться в ситуації воєнного стану, в них працюють там всі установи,
є шелтери для постраждалих від торгів людьми, є послуги юристів, є знову ж таки послуги психологічні. Єдине, що з чим вони зараз зіштовхуються, це те, що мова є дуже часто перепоною, да, в плані того, що вони не розмовляють українською мовою або російською мовою, а наші українці не розмовляється німецькою або англійською. Але наразі також це обговорюється. Я думаю, що в найближчому майбутньому буде вирішено це питання, що ті юристки, психологіні, соціальні працівники, які виїхали до інших країн, вони будуть залучені активно до волонтерської діяльності, вони зможуть надавати таку допомогу нашим громадянам і громадянкам, які наразі знаходяться в Європі. Дуже вам дякую, дуже змістовно. Запис цієї розмови далі ми в описі напишемо всі контакти, які будуть корисними для українок, які або вже виїхали, або планують це зробити. Дуже вам дякую і миру нам всім. Дякую. Да, миру нам всім і перемоги, і все буде Україна. Так і буде. Дякую. Будь ласка.